Імператор найтемнішого Інь. Автор сценарію Марк Іденс. Ти знаєш, що Венглі переможе. То навіщо ж дивитись фільм? Тому що це цікаво. Саме тому ми втекли з дому. Ми хочемо розважитись. Коли вчитель Чин довідається, що ми пішли без дозволу, будуть нам розваги. Як він довідається? Нам пощастило. Схоже, вчитель Чін вже пішов. Бо його ніхто не примушував додивлятися титри. Але ж показували кадри зі зйомок. Схоже, ми комусь не сподобалися. Що це за хлопець? Я Шан Ло. Майстер червоного Чі. Ти? Ти? Єн Лінг? Непогане шмаття, але брови! Раджу тобі придбати пінцет. Стулипельку! Будь ввічливішим з моїм другом. Він мені не потрібен. Я прийшов по браслет сили золотого дракона. Ти знаєш про нього? Я багато що знаю. Я знаю, що коли переможу тебе, то браслет дракона стане моїм. Легенда про дракона. Автор ідеї Рік Ангер. Виконавчі продюсери Ален Бобот та Рік Ангер. Ти лише хлопчисько. Я хочу битися з золотим драконом. Наказую тобі викликати свою силу. Швидше! Якщо ти не проти, я сам вирішу, що мені робити. Тоді я спробую прискорити прийняття цього рішення. Ні, він ще не викликав силу. Твій брат мудрий. Він не викликає дракона без причини. А вже ж. Здається, твоєму майстру червоного Чі скоро кінець. Піду врятую його. Ні. Залишайся, де стоїш, темний дракон. Спостерігай. Все йде згідно плану. Ти мене вдарив! Так? Це ж бійка? Слухай, досить з тебе. Ходімо, Хуан, нам час повертатись. Ніхто не повертається спиною до червоного Чі! Now,
Це було підступно. Ти забув слова? Звучить так. Викликаю силу. Ні, Хуан. Я не знаю, хто цей червоний чи, але тоді бійка буде нечесною. Крім того, вчитель Чін каже, спроможність уникнути бійки – це найбільша перемога. Пішли собі. Бийся зі мною, боягузе! Але деяких боїв неможливо уникнути. Викликаю силу дракона! Той, хто б'ється не за правилами, врешті-решт програє. Вчителю Чін, ми думали, ви повернулись додому. А я думав, що ви будете сьогодні у домі і тренуватиметесь. Схоже, ми всі помилялись. Твій новий друг прокидається. Відкопайте його, будь ласка. Ми заберемо його з собою додому. Це був найкращий фільм Венга Лі з чудовою фінальною сценою бійки. Я покажу тобі, нападай. Молодець, Бенгал. Ти запам'ятала перше правило бойових мистецтв. Використовуй силу свого супротивника проти нього. У фільмі це спрацювало. У фільмі добро перемагає за бажанням сценариста, у житті все не так. Продовжуй тренуватися, Бенгал. Енг та Хуан Чі підуть зі мною. Схоже, нашому гостю набагато краще. Я не розумію, навіщо ви привели мене до свого дому. Ви хочете ув'язнити мене тут? Ти можеш іти, Шанло. Ми привели тебе сюди, аби переконатися, що з тобою все гаразд. Я бачив, що ти використовував червоний чі, силу гніву. Це джерело великої сили. Руйнівної сили для інших, але також руйнівної для того, хто її використовує. Я впораюсь з червоним чі, але я не зміг впоратись з золотим драконом. Я боюсь, що Ву Інь, майстер зодіак, знав, що я програю. Він не сказав мені про велику силу золотого дракона. Тоді раджу тобі у майбутньому уникати Ву Інь. Ні, я хочу помститися. Якщо ви готові прийняти мою допомогу, я стану вашим покірним слугою. І чим ти можеш допомогти нам, Шанло? Майстер зодіак все ще вірить, що я служу йому. Я можу використати це. З вашою допомогою я нападу на нього, коли він найменше чекає на це, і тоді... Тоді я знищу його! Вчителю Чін! Це шанс несподівано напасти на майстра зодіака. Ми так довго чекали на цей шанс. Справді? Енг, якщо ти використовуєш сили зла, то врешті-решт виявиться, що зло використовує тебе. Але ж ви сказали, що ми повинні використовувати силу нападника проти нього. Так, ви це казали. Тоді давайте приймемо допомогу Шанло. Мені набридло чекати, коли він нападе на нас. Давайте хоч раз нападемо першими. Як хочеш, юний драконе. Мабуть, настав час золотому дракону приймати власні рішення. Клас! Цього разу майстру зодіаку кінець! Ти
Вони забрали Шанло з собою. Золотий дракон стає сильнішим і використовує свою силу з більшою мудрістю. Тож мені теж треба стати сильнішим. Але ти і так володієш надзвичайною силою. Невже ти можеш стати ще сильнішим? Скоро ти все зрозумієш. А поки що, чекай тут. Он він, катер, пришвартований в гавані. Звідти майстер Зодіак спостерігає за домом. Настав час навчити майстра Зодіака не підглядати. Він запам'ятається назавжди. Якщо ти тепер сам став вчителем, моя допомога не потрібна. Якщо ви цього хочете, вчителю Чин, ти йдеш, Хуан Чі? Все гаразд, Хуан. Здається, хвилі підіймаються. Можливо, нам краще повернутись? Тобі треба думати про щось інше. З'їж банан. Зараз треба поводитись дуже тихо. На катері не видно жодної людини. Здається, там нікого немає. Не все є таким, яким видається золотий дракон. Вуїнь ховається під палубою, де його ніхто не бачить. Але я знаю, що він там. Я знищу його. Я все одно думаю, що катер пустий. Тобто мене даремно нудило? Майстер Зодіак там, я його відчуваю. Я піду знайду його. І помщусь. Чекай хвилинку. Зірви голова. Давай будемо обережнішими. Ти лишишся охороняти наш човен. Раптом щось наблизиться, ти нас попередиш. Не забирай в мене миті моєї помсти, золотий драконе. Ти казав, що будеш нашим покірним словою, так? Це завдання повинен виконати золотий дракон. Ми з Хуаном Чі підемо на катер. Якщо ти цього хочеш, я підкоряюсь. Мені вже трохи краще. Цікаво, на цьому катері є щось поїсти? Не знаю. Мабуть, лише щось нудотне. Здається, майстра Зодіака тут немає. Як думаєш, у цих бочках зберігається щось смачне? А вже ж, якщо ти любиш їжу зі знаком «вибухівка». А може це буріто? Не думаю, що це буріто, і це, напевне, не мікрохвильовка. Це пастка. Швидше, нам треба тікати звідси. Ми не можемо так піти. Хто знає, як сильно може ця вибухівка зашкодити іншим човнам і гавані. Але ж ми не можемо лишитись тут і чекати на вибух. Треба дезактивувати вибухівку. До того, як ти почав сам приймати рішення, з тобою було набагато веселіше. Так. Мабуть, золотий дракон ще не настільки готовий, як я думав. Якби вчитель Чін був тут, він би знав, що нам робити. Зараз тут лише ми з тобою, тож нам краще тікати. Якщо ви спробуєте дезактивувати вибухівку, це буде дуже нерозумно. Майстер Зодіак, чому мене це не дивує? Спробуйте дезактивувати бомбу, і вона вибухне. Дивись, хто керує катером майстра Зодіака. Це Шанло. Учитель Чін мав рацію. Коли ти використовуєш сили зла, врешті-решт, зло використає тебе. Мені потрібен браслет сили золотого дракона. Я не хочу руйнувати цю гавань.
Дай мені браслет сили, і я дам тобі код, який дезактивує вибухівку. Енг ніколи не здасться. Не згоден, юна Лінк. Через вибух може померти дуже багато людей. Золотий дракон не дозволить, аби невинні люди постраждали. Це правда. Це буде безчестям для Енга. Ні. Ні-ні-ні. Ні. Думаю, тобі краще забиратись геть, Хуанчі. Звідси можна доплисти до берега. Тікай. Тікати? Я не вмію плавати. Що? Я виріс на дереві. На дереві зазвичай важко навчитися плавати. Крім того, майстер Зодіак передбачив можливість нашої втечі. Від мого рішення залежить життя багатьох людей. У мене не лишилось вибору. Браслет сили дракона відтепер належить майстрові з Зодіаку. Віддай мені браслет сили дракона, я дам тобі коди для дезактивації вибухівки. У тебе мало часу, драконе. Може, збожемо уповолюємо? Якщо ти спробуєш дезактивувати бомбу, вона вибухне. У мене є ідея. Ми використаємо силу нападника проти нього. Яку силу? Його вибухівку. Ріж якірні канати. Він пливе на нас. Швидко, відпливаємо назад, негайно. Чекайте, чорт, забирай! Обирай, майстер Зодіак. Скажи мені код, і ти житимеш. Якщо ні, ми всі загинемо. Ти мене переграв, золотий дракон. 1-5-0-1. Швидко, Хуан. Не так сталося, як гадалося. Стеж за словами, темний дракон. Твій брат стає сильнішим і мудрішим. Я більше не можу чекати. Як ви, молоді, кажете, настав час надерти декому зад. Вчителю Чін, ви мали рацію, не можна довіряти Шанло. Я помилявся. Золотий дракон повинен приймати власні рішення і робити власні помилки. Але ти все зробив вірно, якщо зміг перемогти майстра Зодіака і втекти з його пастки. А можна питання, вчителю Чін? Ви вчите учнів плавати? Чому ти постійно повертаєшся сюди? Бо навіть найпотужніші створіння служать майстру Зодіаку. Настав час імператору найтемнішого Інь зробити мені послугу. Чекай тут. Викликаю силу темного дракона! Thank you.
Імператор найтемнішого інь зробив мене сильнішим. Я теж хочу частку твоєї сили. Така сила, але за яку ціну? Ти даєш силу, але крадеш життя. Я відчула тебе. Відчула, як ти витягував мою душу. Вони повернуться. Сила завжди примушує їх повертатися. Коли ти використовуєш силу зла, врешті-решт зло використовує тебе.